минулій програмі «Галерея Сіті» почала слідкувати за створенням унікальної картини у майстерні нашого таємного художника. Ця картина буде першою в історії, яка об'єднає в собі декілька видів мистецтва і стане живописним сценарієм 21-го століття. Тобто формально це колаж, але який в себе включає не просто цвітові або навіть фігуративні п'ятна, але і... Здесь он коллажирует, скажем, жонглирует уже с идеями или какими-то концептуальными заморочками. Ну вот как вот, допустим, эта яйцеловка, пока она не прошла как бы эволюцию, то есть как бы для себя, уже если она изображена картина, то зрителю легче воспринять это как нечто ценное. Це може здатися абсурдним, але не можемо не погодитися, що сучасне мистецтво вимагає все більше креативних ідей, і важливим стає не стільки форма, скільки її наповнення. Не фізичний склад картини, а ідеї, яку вона несе. У цій двосказаності і абсурдності полягає привабливість актуального мистецтва. Воно переводить абсолютно звичайні речі у ранг мистецтва. Використовує мову повсякденності для розкриття певних ідей і проблем. Ці витвори як принт моменту, в якому ми знаходимося в певному місці у певний час. Яйцеловка – это вот объект, который должен приносить удовольствие зрителю. Это достаточно демократичный вид способа, по идее, этим может заниматься каждый. Естественно, должна быть некая спонтанность. Это в чистом виде абстрактное искусство, ну скажем так. Абстрактная живопись, если ей заниматься, очень вытягивает нервы, потому что там ни к чему соотнести, непонятно, хорошо. Кажется, вот еще чуть-чуть будет лучше. Это в чистом виде прямой раздражитель, то есть это не нарративно, а чисто мелодика. Ідея яйцеловки ілюструє нашу епоху, коли багато чого неприваблого і насправді некорисного соціум намагається прикрасити яскравими фарбами і презентувати як ноу-хау. Щось геніальне і необхідне. Кожен день ми стикаємося з рекламою, яка намагається втюхати нам несмачну їжу або низькоякісний гель для душу. І підносить цей товар, без якого ваша шкіра неодмінно зів'яне і ви будете нещасні до кінця свого життя. Але це тільки одна з можливих філософських ідей, які розкривають нам ці, на перший погляд, абсурдні коробки для яєць. Матеріальне підтвердження, якесь проделане, ну, якщо банально, духовної роботи. Це ж речі для поміщення чогось, і ми поміщаємо сюди цвіт. Ну, скажем, еще в течение года это будет новое. Может быть, это как красота проходящая. Цей невеличкий перформанс і відкриття, яке ми зробили, знайде своє місце у картині у якості емблеми сучасного мистецтва. Ми і надалі слідкуватимемо за життям унікальної картини. У наступній програмі ми розповімо про те, які унікальні витвори мистецтва можна зробити з простого вогнегасника.